На кладовищі Яцево у секторі Героїв вітер роздуває українські стяги, які шурхотять, наче вітрила. 57 захисників України уже покояться тут. Посміхаються з обелісків і випромінюють світло. Павел Клімов зараз на ротації, прийшов привітати своїх побратимів. Каже, їх у нього тут 5. З вдячністю оцінює все, що зроблено у цьому секторі за підтримки Чернігівської міської влади. Якщо влада так буде відноситися до цього всього, це буде дуже добре. Зробили капличку, взагалі отлично. Проводяться літургії по дню. Завжди, скільки у мене друзів, приїжджаємо, батюшка провів літургію, посиділи, поплакали, поспоминали, помянули і все. Это отлично, это хорошо. Конечно, смотришь на эти масштабы, это очень плохо. А так, в том, что сделано красиво, это вопросов нет. Молодцы. Нагадаємо, громадські організації «Єдина родина Чернігівщини» та «Родина воїна» на початку року традиційно зустрічаються з міським головою та обговорюють питання, які варто вирішити, аби зберегти пам'ять та шану про тих, хто віддав своє життя за незалежність України. У лютому цього року спільно з Владиславом Матрушенком визначили низку пріоритетів, серед них благоустрій території у секторі Героїв на Яцево. На сьогоднішній день ці роботи проведені на центральну. Я хотів би поблагодарити його щодо так до поминальних днів вони зробили. І на даному етапі ми будемо робити слідуючий квадрат, там 4 героя похоронені найперші, де Бруй, Коновалов, Полегенько, тому і перейдемо на той квадрат. У секторі, а також між могилами виклали плитку. Все погоджували з родинами героїв та проводили під прискіпливим контролем громадської організації. Бо завдання було непростим, каже Микола Шанський. Надгробки були встановлені раніше і кожен на різному рівні. Тож для того, аби об'єднати усі переходи, довелося зробити сходинки. Різні майстри, які робили ці надгробки і робили площадки. Якби робило комунальне підприємство, більш рівніше було і все. Но ті недостатки, які були, я вам скажу, дуже Костянтин Григорович, це майстер, я йому вдячний. Він так по-людськи, по-батьківськи підійшов до цих всіх питань. Мами задоволені на сьогоднішній день. І вже от ми тільки показали, що є, я вам скажу, навіть Фейсбук. Думаємо виставляти, тому що в других областей, пішли району. У вас так добре іще, а в нас нічого немає. Але роботи з благоустрою території ще тривають. Незабаром встановлять 16 відеокамер, які зможуть щитувати автомобільні номери та фіксувати обличчя людей, які приходять у цей сектор. У капличці підрядник має вирішити питання з підтіканням даху, бо вода якимось чином просочується у приміщення, з часом це може зруйнувати капличку. До карантину тут щодня чергували мами воїнів, і чернігівці заходили до них. Вони всі звертаються, чому немає обирання. Ми підняли це питання і проблем не було. На сьогоднішній день, я думаю, що вона вже закінчена, є, і ми подивимося, і буде на 4 кабінки, і в даний момент з водою, з вікнами. Якщо стукаєшся, якщо звертаєшся, то є дії і є виконані роботи. І в даний момент вдячний всім. Вбиральня на кінцевій зупинці автобуса на Яцево на фінішному етапі. Тут завершуються роботи з її облаштування. У планах встановити на вході до меморіалу дзвін з гільзи, аби мама у день гибелі свого сина могла прийти, пом'янути та дзвоном подати свій голос у небеса. За дорученням Владислава Трошенка триває також благоустрій біля Дубової алеї пам'яті у Березовому гаю та робота над встановленням терміналу історичної пам'яті у центральному сквері Чернігова.